З 13 по 20 листопада понад 3 тисячі людей захворіли на гострі респіраторні вірусні інфекції на Миколаївщині. Про це під час брифінгу розповів гендиректор Миколаївського обласного центру контролю і профілактики хвороб Володимир Кличко. І з них 37 випадків ковід. Чому я так кажу? Тому що на сьогоднішній день, після того, як знятий карантин по ковіду, ковід відноситься до гострої респіраторної вірусної інфекції. Тобто на сьогоднішній день ситуація оцінюється більш-менш спокійно, оскільки ми від і під порогу на 44% нижче. Серед дітей у нас менше захворілих, ви розумієте, на сьогоднішній день не працюють школи, дитячі садочки, тобто скупченість людей, вона ж провоцирує, скажімо так, розвиток гострих респіраторних вірусних інфекцій. На жаль, на сьогоднішній день проти грипу у нас всього вакциновано 1816 осіб. Це дуже мало, зрозуміло, тому що вакцина була доставлена для щеплення груп медичної епідемічної ризиків, тобто медиків, які стикаються саме з хворими. І інші, хто придбав, на жаль, теж мала цифра, це всього-навсього 281 людина, яка щепилася за власним бажанням. Ну і діти віком від 6 місяців до 5 років, це лише 132 щеплення було зроблено.